Йдусь коротко по проводці, яка йде на акумулятор, клапан на включення газу і датчик температури газу і датчик в боку. Ця проводка взялась, вийшла на село, на з цього суска, взялась в нерозрізну гофручку, від варіатора лишився кусок. Ну, до цього моменту. Знизу по бензиновим магістралям прийшли провода від електроклапана в боку і від датчика ВПЖ-H. Живлення мінус і плюс подовжився в якийсь спосіб. У мене була ще одна проводка від газового блока. Тут вже закінчилась проводка, та що йшла від Некста сюди. А це вже новий кусок проводки. От в заводській ізоляції він стаговський. Спаявся кожен дротик окремо тут. І плюс, ну, і плюси окремо, і мінус одним дротом припаявся. До мінуса припаявся, щоб з салона не вівся постійний мінус на електроклапан. От він у нас. Ну і плюс відповідно до синього. І до цих двох в паралель запаявся клапан, який йде в бак. Потім три дрота на ВПЖ-H, обжались два проводка на датчик температури, от він у нас. Вставляємо роз'єми. Ну, тут є таких два виступа і виступ є в самому роз'ємі. Такий хорошо відчутний щелчок є. Це щось не сильно добре. Зайшло, але тримається, да. Ну і ізолюємо це все. Заізолюю його тряпчатою ізолянтою. Така в мене є броньована. Спочатку до живлення шлейф. В нього і попаде одночасно шлейф ще той, що на ВПЖ-H запає, не мається на увазі ця петелька. Ізолента дуже хороша ця, броня якась. Таким чином. То, що стосується живлення. Тепер дріт до електроклапана теж ізолюється. Поправити довжину. Поки ще можна. І аналогічно дріт до термодатчика, який знаходиться на редукторі. І це все збираю, підключаю.